краще попереду. І також презентація більше якби орієнтована на якісь бізнес-речі, консалтинговий такий момент. Тобто вона не буде надзвичайно технічною. Отже, поїхали. Більш детально на сьогодні розглянемо деякі бізнес і консалтингові аспекти бізнесу. І більш далі там по пунктам розробка додатків, зокрема аспекти оптимізації, автоматизації, створення авторизаційного модуля, UX experience, тобто досвід користувача, деякі невеличкі такі лайфхаки розробницькі з використанням CSS, JS. І якби фінальний найприємніший момент, зробимо наш скрипт максимально інтерактивним, коли навчимо його спілкуватися з нами. Тобто відбудеться як легкий вступ так, до створення чат-ботів. Але перш за все, перед тим, як розповідати цю презентацію, ділитися досвідом, я хочу подякувати своїм товаришам, які вже працювали над цим проєктом. І те, що, про що я буду розповідати сьогодні, це не є такий from scratch, це є next stage і навіть, можливо, як фінальний stage того, що було зроблено і що було заделіверено. Тому я дякую Тарасу Гноту і Владиславу Лісовику із Data Science Group. І на екрані ми бачимо цитату відомого математика, фізика, астронома Ісаака Ньютона, який, власне, стверджує цю думку. Тобто я зміг там бачити більше або досягти якихось там подальших результатів лише виключно через те, що я користувався вже надбанням і вже якимись наробками інших людей. Це дуже важлива істина і, ну, синергія, а синергія є одною із ключовою, якби, характеристикою, цінністю нашої компанії. Наступна цитата, це остання цитата, і в той же час найбільш важлива, і вона задавала тон всьому проєкту. Успішний продукт – це не тільки той продукт, який є функціонально крутим, це також той продукт, який має певний магнетизм в собі. І саме цей магнетизм, ця якість дозволяє вашому рішенню обіграти конкурентів і бути успішними вам, вашому продукту і компанії, в якій ви працюєте. Це цитата Адріана Сливоцького, одного із найбільш шанованих консультантів в світі, зокрема в Сполучених Штатах. Він є засновником, партнером Олівер Вейман компанії. І коли я створював це рішення, коли я думав про те, як би це заделіверити, як би створити, вибудувати якусь лінію, пояснити, що і як я впроваджую там в своєму коді, я завжди якось тримав в голові оцю річ. Чому це важливо? Тому що дата-сайентист, розробник, він дуже багато працює, але зазвичай він працює в коді. Тобто він робить скрипти, він може там, ну не знаю, два тижні, місяць, кілька місяців сидіти, там оптимізувати, рефакторити, щось якось вибудовувати. Дуже круту, класну інфраструктуру, але що бачить клієнт при цьому? А клієнт при цьому дуже часто може взагалі нічого не бачити, тому що він там фронт бачить, кілька там інпутів, кілька аутпутів, можливо, це буде взагалі якась таблиця. І він не розуміє тої цінності або не відчуває, точніше сказати, що ж, власне, робить розробник, на що спрямовані його зусилля і куди витрачається це все. Тому дуже такий важливий момент зробити якийсь такий момент дотику, якусь емоцію, щось привнести, щоб було логічним зв'язком, містком між вашим кодом, скриптом і результатом для бізнесу, те, що воно якби приносить корисного в індустрії. Клієнт, з яким я працював, проект, це один із найбільших ритейлерів в Канаді. І, власне, провідна компанія з виручкою понад 12 мільярдів доларів. І якби ключовий запит бізнесу, да, чому потрібні аналітики, чому потрібні розробники, це пошук шляхів якось автоматизувати регулярний аналіз рентабельності. І також отримати якісь додаткові відповіді на, ну, там ціла куча питань, таких, як відомо в індустрії, називається ad hoc request. Тобто є щось базове в продакшені, тобто стандартний підхід, ну, відносно стандартний до розрахунку маржі, коли враховуються різні фактори, там обмінний курс, собівартість, промо-акції, різні контракти, різні там політики скидок, закупок і так далі. І це все треба зібрати по величезній кількості товарів, по величезній кількості якби торгових точок, тому що це національні масштаби. Це один якби момент, звичайний бізнес, звичайна робота. Інший момент, хочеться розвиватися, хочеться шукати якісь advanced рішення.
пробувати експериментувати, знаходити якісь свої відповіді на свої питання. Це якби друга лінія запитів. І, власне, що цікаво, в архітектурі компанії воно теж так розділяється досить логічно. Є департамент FP, Financial Planning, то, ну, планування фінансів, там маркетинг, і є департамент FR, Financial Reporting. Тобто більш такий строгий департамент, в якому потрібно готувати звітність і аналізувати, що ж відбувається, яка динаміка цих показників. Ну і відповідно ж аналітикою нічого не закінчується, з цього всього потім роблять стратегічні рішення, щось змінюють, вводять і оптимізують. І звичайно ж для того, щоб отримувати бенефіти, прибуток, максимізувати і, ну, перемагати конкурентів, не втрачати темпу. Необхідність в надійному автоматизованому аналізі даних. І також data-driven, популярний підхід, коли сучасні технології, не мені вам казати, дозволяють якби опрацювати значний обсяг даних і зробити дуже круті рішення. Набагато крутіше, ніж ті, які, звичайно, приймаються на інтуїції. Тому що навіть от в СНГ, наприклад, це переважно інтуїція працює, наскільки я знаю, ритейл. Тобто є категорійний менеджмент, він там щось відчуває, в нього є якийсь досвід, і він приймає відповідні рішення. І йому здається, що, в принципі, це непогано, і круто, і класно. Але насправді все ж таки аналіз даних приносить свої результати, тому що відбувається аналіз всієї картини, всієї мережі. Відбувається набагато швидше, тому що комп'ютерні технології, технології розрахунку, вони набагато сильніші, ніж інтуїція людини чи навіть колективу. І вдається знаходити інсайти, які все ж таки приносять додатковий якийсь бенефіт і дозволяють отримати користь відповідно для бізнесу. І прийняти рішення, які набагато хитріші, ніж звичайна там інтуїція або звичайні підходи, які були традиційно в ритейлі. Базове рішення, яке було запропоноване, це end-to-end, тобто від початку до кінця автоматизований алгоритм по крокам, від там raw data, тобто те, що є там по продажам, не агреговане, не оброблене. Вибираємо raw data, процесимо її, обробляємо відповідно до якихось розрахунків, агрегацій. Там дуже багато технічних деталей, на них зупинятися, ну, особливо ми не будемо. Але це рішення пропонує от від цих даних і закінчуючи якимось фінальним результатом. Насправді це теж такий фінальний результат для аналізу даних, як такого, обробки масиву інформації. Проте це також є інпутом для наступного кроку, коли є користувачі, які там менш розуміються в скриптах, вони якось, ну, більш хочуть аналізуватися на такому якомусь рівні користувача, який там от займається маркетингом, займається плануванням категорій. І для того є відповідне як рішення, теж Cognos BI. І, але це частина вже, в яку ми створюємо інпут. Тобто вихід з нашого, а от з нашого рішення це вже фінальні якісь результати, агреговані, зібрані, які стає потім інпутом для користувачів системи Cognos. Тобто базове рішення відповідає на базові потреби. Додаткове рішення – це гнучкий інструмент для автоматизованого відповіді на ad-hoc запити користувачів. Тобто, коли користувач хоче побачити щось своє, якусь власну категорію, якийсь інший таймфрейм, взагалі іншу таблицю брендів, а що якщо, відомий аналіз і відомий підхід в аналітиці, коли хочеться зрозуміти, що ж відбувається, що ж щось порівняти, і в той же час ці запити, вони не є якось офіційними. Ну, я маю на увазі, це не є якийсь шлях, який, звичайно, відбувається, коли все прораховується. Це є пошук чогось інноваційного, це є пошук щось для самого себе, можливо, той же категорійний менеджмент. Він не володіє скриптами, він не розуміється там в якихось надзвичайно там low-level, але він каже, от зробіть мені от таку класну штуку, я хочу подивитися свої якісь специфічні категорії, свої специфічні речі, і щоб в мене була та можливість зробити то все, але при цьому не залазити в скрипти. І традиційно те, що було по проекту, це були реквести на нас, точніше, там вони на мене потім спадали, і там витрачався півтижня там, чи тиждень, в залежності від складності запиту, щоб то все реалізувати, знайти відповідь, і вимагало відповідно участі якби розробника, хакінгу певного скриптів, видозміни, і лише тоді було рішення. Те рішення, яке запропонували, імплементували, воно вже автоматично видавало результат і робило якби клієнта щасливим.
Ну і рішення не існує саме собі, воно не для того, щоб аналітик погрався і був задоволений, воно, звичайно ж, для бізнесу привнести більше якогось такої раціональної політики в управлінні категорійним менеджментом. Хай-левельний опис архітектури проєкту, тобто, звичайно ж, національний ритейлер, тим більше такої країни, як Канада, то є надзвичайно великі обсяги даних, і для їхнього якби збереження, обробки використовується технологія IBM Netezza. Netezza, здається, читається там англійською мовою. Технологія крута, є технологією розподіленого збереження даних. Цікава річ, що ну, я знайомився з нею, потім вже працював, і там в мене було відчуття, що є якісь індекси, тобто звичайний підхід, який ми знаємо, традиційний, там сіквелі, тобто всі таблиці є проіндексовані, і не всі, ну базові, ключові, і вони дозволяють пришвидшити запити, обробку даних. Так от в Netezza використовується інша технологія, вона полягає в тому, що там є ключі мінімальних, максимальних значень по тих чи інших запитах, які йдуть. І перебирається не кожен індекс, не порівнюється значення там, а чи відповідає індексу чи ні, а що було там зареквестено. І де взагалі порівняння, тобто де шукати ці речі. Тобто якщо ми знаємо, що нас існує якесь цікавить там велике число, там по якійсь категорії, по якомусь там характеристиці, то система, яка реалізована на цих IBM Netezza, вона не дивиться індекси, вона відразу дивиться, де можна було б найімовірніше знайтися, і починає шукати відповідних так би, секторах. І в цьому її швидкість і перевага над традиційними підходами. І, звичайно ж, теж така річ, що первинні якби, обсяги даних, які там заходять, їх неможливо обробити на віртуальній машині, яка була там, наприклад, дана аналітику мені для того, щоб працювати на проєкті, тому відповідно використовувався драйвер, написаний під R, і R створював якісь там проміжні таблиці в самій базі, потім там агрегувалися дані, і вже потім вже агреговані, очищені дані, ті, які найбільш важливі для аналізу, вже затягувалися в віртуальну машину і опрацьовувалися якби на віртуальній машині. Базова технологія з точки зору аналізу даних – це R. Цікава річ, там уже якби, в самому початку рішення, коли воно існувало, була реалізована алгоритми, розрахунки якісь первинні, і це рішення від початку до кінця, його якби, робота займала більше 20 годин. Тобто це було неефективно. Потім звернулися до нас, щоб ми там покращили ці речі. Колеги переписали це на Data Table. Data Table – це доволі відома бібліотека R. Вона використовує оптимізацію, в тому числі перехід на C++ і паралелі, там, де можна розпаралелити розрахунки. І рішення вже після власне впровадження цієї технології вже стало відпрацьовувати там 4-5 годин. Тобто це вже значний прогрес, і це дозволяло зробити більше за менший проміжок часу. І в той же час, коли є робота з великими базами даних, є дуже велика ймовірність, що відбудуться якісь проблеми, і це часто було на початку проєкту, обриви коннекшену, обриви там якогось з'єднання, а скрипт, який не знайшов відповідний файл, не зміг його завантажити, ну, видає помилку, і на тому все закінчується. Потрібно знову починати наново, переранювати і так далі. Тому ці речі були покращені, швидкодія і надійність. Також далі був доданий бібліотека Shiny і Shiny.js для фронтенда, для візуальної якби, складової. Ми потім далі розглянемо в наступних слайдах. І, власне, бібліотека Telegram. Бібліотека, яка дозволяє скрипту якби, пушити нотифікації в месенджер. І таким чином повідомляти там зацікавлених осіб, що аналіз відбувся, дані оновлені, можна працювати. І закінчується якби пайплайн в R тому, що повертаються вже опрацьовані дані, вони знову ж таки зберігаються в таблицях бази даних, звідки користувачі IBM Cognos можуть їх підтягнути, завантажити і працювати. І під кінець проекту то, що було реалізовано якби окреме рішення, яке автоматично розв'язувало ad-hoc реквести,
Воно також прописувало, наприклад, як суфікс ім'я користувача, який зробив той чи інший реквест. І відповідно з цим суфіксом клали ці таблиці в базу даних. І кожен користувач міг підтягнути якийсь свій специфічний запит і комфортно працювати з тим і аналізувати, що там його цікавило, що відбулось там. Ну, звичайно, як відбувається, є якесь припущення, якась гіпотеза, перевіряється, що відбувається, і робляться відповідні висновки. Тобто класичний інструмент аналізу, але досить потужний і потенційно дає дуже багато якби, відповідей на питання. Питання з бізнесу ми ніби закінчили. Більшою мірою концентруємося на тому, що було за сценою. Оптимізація. Ціль – знайти ресурси, щоб можна було запустити досить тяжкий пайплайн, дата-процесинг від початку до кінця. Цікава річ, в мене було 16 ГБ оперативної пам'яті на віртуальній машині, але запустити все від початку до кінця, потім ще був також запит по різних таймфреймах, тому що користувач працює там відрізками часу, він дивиться там щотижневі, щомісячні, щоквартальні, річні звіти. І це теж якби ну, додає ну, ніби в 4 рази, насправді там інший коефіцієнт, але ресурсів не вистачало, але було відчуття, що якщо трошечки десь оптимізувати, зачистити щось зайве, все повинно відпрацювати без особливого втручання, варто буде тільки запустити процес і дочекатися, доки все розрахується. Степи, кроки, які були прийняті для цього, видалення непотрібних об'єктів з пам'яті. Тобто, ну, ARF, вона працює з оперативною пам'яттю, в тому її сила, чим більше, тим краще. Але загалом є такий якби процесинг даних, коли щось читали, щось використали для агрегації, далі цей об'єкт не потрібен, але він завис і якось не зачищений. І він забирає пам'ять, з ним потрібно якось працювати. Відповідно, була зроблена робота, було знайдено найбільші такі об'єкти, перевірено, чи вони не потрібні надалі, і ці об'єкти були якби очищені з пам'яті. Далі використання garbage collector, ну, це більше якась, ну, загалом це загальний підхід ну, в програмуванні, наскільки я знаю, він є і в інших мовах програмування, для R він теж використовується. Був поставлений там в кінець циклу, тобто в нас є ну, 4 великих таких цикли, як я вже сказав, річні, квартальні, місячні, щотижневі. І ну, непогана ідея в кінці одного циклу, наприклад, або на початку зачистити оперативну пам'ять, з неї все, що не потрібно, десь там системою залишено, воно вже не буде використовуватися, але тим не менш воно займає якийсь обсяг пам'яті. Наступний крок – рефакторинг коду. Що нам як розробникам подобається, це коли код дуже легко налагоджувати, розуміти, що де відбувається. Можливість якось зручно, класно і круто це все конфігурувати. Підкроки в цьому пункті – це перенести параметри на початок скрипта. Дуже круто і класно, ну ніби так, на перший погляд, коли розробник знає, ну в мене тут 300-й рядок в цьому файлі, я там задаю кількість циклів, а тут в мене там 240-й рядок, там він мене теж визначає якийсь параметр, чи використовувати цей рік, чи минулий рік, тому що там можуть бути запити по попередньому році. І так далі. Ну, це все круто і класно, але потім на проект заходить інший розробник, і він уже цього просто не знає. Набагато краще переносити все, що може змінюватися, все, що може конфігурувати систему на початок. І теж досить цікава річ, тому що спочатку, може, цей параметр нікого не цікавить. Далі проект розвивається, клієнт просить більше і більше аналізувати даних, і той, те, що було спочатку ніби не цікаво, потім стає параметром, потім стає якимось конфігом, і його набагато краще перенести десь на початок скрипта або взагалі в якийсь окремий файл налаштування і конфігурації. І, власне, це дозволяє навіть, можливо, користувачу, який не розуміється дуже в мові програмування R або в скриптах, просто змінити ті параметри, які йому б хотілося, і запустити цей скрипт, уже готове рішення, і отримати відповідні відповіді на свої питання. Зміна хардкоду теж дуже цікава річ. Ну, як цікава, магічна. В моєму випадку були захардкоджений 2017-2018 рік проект. В той час я працював, це вже був листопад. Тобто я розумів, що ще грудень і далі це все закінчиться, потрібно якось
робити більш динамічну систему. З роками було в нововведення, тому що там заходили новий функціонал по бренду, новий функціонал там так включав аналіз років. Але ну, він прижився, все успішно, все класно, але для того, щоб він отримав якби, майбутнє життя, і в тому числі в новому році, і не було багато проблем з ним, потрібно було пропрацювати цей момент і перетворити щось фіксоване в роки в щось більш те, що визначалося динамічно. Більш того, якщо юзер-користувач запитує нас щось по 2019 році, ми знаємо, що це там 19-18 порівнять, запитує 18, значить 18 рік, 17 рік. Фактично ми можемо якось динамічно визначити, про які роки йдеться, і якось за сценою сконфігурувати відповідні таблиці, відповідні дані. Єдине, що просто забезпечити, щоб код був гнучким і давав цей функціонал. Перепис коду так, щоб деякі блоки були відокремлені, функції, файли. Ну і, власне, це є в якоюсь мірою початкові такі елементи об'єктно-орієнтованого програмування. Ну, до об'єктно-орієнтованого програмування там ще далеченько, але базова річ – це не кидати все в один файл. Я думаю, цю істину знають всі розробники, але чомусь все ж таки на проєктах потім зустрічається. Ні, проєкт, який зайшов до мене, він мав багато файлів і ніби розподілено було, але загалом мені не дуже подобався головний пайплайн, який там був, тому що там зустрічалося все і конфіги, і запити в SQL, і обробка даних, і цикли. І ну, ці речі я виніс в декілька ще додаткових файлів, які якби інкапсулювали функціональність, робили систему більш модульною. І навіть замовник, який це все переглядав, потім казав: «О, Макс, класно, круто, це дуже добре, що ти виніс ці всі запити в базу, добре, що ти там». І там насправді ще ну, впродовж проєкту з'явилися нові запити, і ну, мені не подобалося. Я знав, що я не буду загромаджувати систему, просто перепишу нові запити будуть новими файлами, ті, що були раніше, теж будуть винесені, і це покращить якось налагоджуваність проєкту, коли ти розумієш, де яка частина, де який модуль, що робить, що він має на вході, що він має на виході. І, відповідно, якщо будуть якісь питання, або раптом хтось щось змінить в базі, не попередить, ти будеш розуміти, що де змінилося в системі, а не дивитися на пайплайн, в якому там кілька тисяч строків, і розуміти, де що, чого ж не вистачає розкопувати. Ну і деякі такі косметичні речі, коли ми там перебираємо щось в циклі, наприклад, перебрати всі бренди там від двійки, від другого до кількості сандбоксів. Немає сенсу розраховувати кількість сандбоксів кожного разу. Варто закріпити ці речі там один раз і просто розуміти, що то є кількість брендів. Ну і в даному скрипті воно листало таблицю, і ну, то не є зовсім тривіальна річ, хоча, думаю, може там десь на якихось оптимізаційних рівнях, в деяких мовах програмування це вже враховано. Результатом було те, що вдалося звільнити якби 4-5 гігабайт оперативної пам'яті. І цього вже було достатньо для того, щоб прогнати скрипт від початку до кінця по 4 таймфреймах. І, власне, записати результати в базу даних повернути. Тому що раніше це був такий трьохкроковий процес. Запустили 2 фрейма. Зачекали там 2 години, 1,5 години, в залежності від навантаження на базу. Запустили інші кілька фреймів, знову зачекали розрахунок. Запустили останній крок, який записав, переніс там бази, розрахунок, результати в базу даних. І, звичайно ж, клієнт, бізнес, вони бажають отримати дані в базі якнайшвидше. Тобто вони кажуть, все, в нас дані, тиждень закінчився, дані в нас залиті, будь ласка, якнайшвидше, обновіть нам всі результати, щоб ми працювали з ним. Тому швидкість є критична, можливість це зробити як ну, від початку до кінця взагалі крута. Що цікавого, працюючи з цією річчю, з'явився такий досвід, що в нас є можливості використати RData файл. VAR – це є файли, які зберігають дані. І що відбувається? Що відбувається в пайплайні? Ми аналізуємо там, як відбувалося на протязі останнього там тижня, місяця, року, кварталу, в залежності від того таймфрейму, який був запитаний, зареквестений у нас. Як змінювався обмінний курс, як змінювалася собівартість, як змінювалася наша промополітика, маркетингова політика, скільки скидок було віддано, як то вплинуло на маржу і так далі. І загалом, це є аналіз того, що вже відбулося.
І якщо потім клієнт хоче якийсь ad-hoc, ну, тобто незапланований запит, і він каже, давайте знову порахуйте, і немає сенсу рахувати деякі речі знову по 2-3 години, чекати, доки все агрегується в базі, доки збереться, доки в нас буде. Тому що те, що запитує клієнт, це вже минуле. Те, що відбулося, вже записано в базі, вже є. Просто він хоче конкретизувати якісь бренди, хоче конкретизувати, може, якісь там, ну, різні періоди. Тобто є можливість зберегти ці дані. І, наприклад, в базі деякі речі розраховувалися 1,5-2 години, а скриптом могли бути підняті там за 2-3 хвилини на віртуальній машині. Тому, звичайно, це крутий потенціал використання, і більш того, він би значно пришвидшував наш, ну, ad-hoc solution, тобто наше рішення для цих запитів. Ну і також є деякі файли, які там, може, і небагато там важать, тобто 100 мегабайт, але для їх розрахунку в базі, щоб провести по всьому, по всіх степах, по всіх кроках, може займати кілька годин. Тому ця річ занотувалася, ця ідея була закріплена і потім навіть сподобалася клієнту і використана в ad-hoc solution. Інший крок – автоматизація. Власне, він більше якийсь до архітектури відноситься. Тобто, ну і власне розробнику, якщо чесно, гарний розробник, він лінивий розробник, йому хочеться натиснути одну кнопку і все пішло, розраховується, летить, він дуже добре, класно. Немає сенсу там сидіти, відловлювати, що там відбувається через кожні 1,5 години. Тому ціль – абсолютна свобода, одна кнопка і все працює. Інша річ – зробити таку систему, в якій міг би працювати навіть не розробник. Щоб це могла бути людина, наприклад, з Financial Planning департаменту, яка просто там займається маркетингом, плануванням, але теж потребує цих даних. Була реалізована система BAT-файлів, яка якби піднімає середовище, чи там, точніше вказує, що є от середовище R, в ньому потрібно виконати наш скрипт, а скриптник ми вже знаємо з попереднього кроку, автоматизований, від початку до кінця він відпрацьовує, і, ну, ніби все є. І це, власне, є базовий запит бізнесу, тобто та звичайна традиційна процедура, яка проводиться кожного тижня і оновлює фінансові дані. Тобто тут без ніяких побажань користувача, тут все стандартно, все очікувано і все працює. Більш того, цю всю річ можна запустити взагалі по шедулеру, тобто планувальнику задач, і навіть без втручання людини, якщо правильно узгоджений час, тобто ми знаємо, що там, ну, ввечері понеділка всі дані в базі вже оновлені, з ними все класно і круто, тоді ми можемо ввечері запустити цей скрипт і там на ранок або, ну, на ранок, вночі у нас на вечір у клієнта будуть вже в понеділок оновлені дані. Цікава річ, я чомусь на моїй віртуальній машині було заборонено запускати планувальних задач. Але, тим не менше, є якісь вільні альтернативи, які дозволяють обійти. Ну, я консультувався, звичайно, замовником, казав, що я не знаю, яка там політика, я просто можу поставити на планувальник ось цю річ. Є безкоштовна альтернатива, вона працює, і я нічого не роблю такого, ну, неправильного ніби. І це рішення круте в тому, що, по-перше, воно дуже потрібне, це фінансова звітність. По-друге, воно традиційне і визначене, воно не змінюється. І по-третє, розробник один, ну ніби в цієї частини, і він хоче або може ходити там в відпустки, вихідні, хто там знає, можливо, лікарняний. І це навіть клієнт мені зазначав, мені так сподобалося, каже, ну, Макс, це добре, що ти можеш його запустити вручну кожного понеділка, і ти там на роботі, всі справи. І добре, ну, все, що тобі потрібно, ніби доступ до інтернету, і все окей. Але що, якщо там відпустки і так далі, то було б непогано мати можливість, щоб ця вся річ відпрацьовувала взагалі автоматично. Тому ось solution і те, що було якби запропоновано, і архітектура проєкту зібрана так, що можна запустити взагалі тільки по планувальнику. Інший цікавий етап автоматизації, ну, якщо попередня автоматизація була взагалі без користувача, якщо там планувальник працює, то автоматизація, про яку ми поговоримо зараз, це автоматизація без розробника. Раніше потрібно було писати розробнику лист, будь ласка, зроби там ad-hoc request,
щось специфічне. А тут автоматизація така, що розробник не потрібен. Ну, точніше, розробник він один раз зробив продукт, дав ну, один раз чи кілька ітерацій, доки там не додав всю функціональність, яка там вимагалася. І потім користувач, звичайно, який не ходить далеко і глибоко в скрипти, може тим всім користуватися без розробника. Тут solution, відповіддю на цей реквест від бізнесу був Shiny додаток. І, власне, його імплементація як десктоп рішення. І він міг бути запущений по кліку на лінк і відкривався в браузері, працював. Ну, ми далі зупинимося. Щоб він працював, за сценою потрібно було підготувати якби, архітектуру із файлів RData. Це розширення, це і самі файли, власне, в яких програма R зберігає дані. Те, що я казав в попередніх слайдах, що немає сенсу інколи досить навіть часто в adhoc-реквестах рахувати щось, що вже і так пораховано, але хитрість в тому, щоб зберегти це наперед. І, власне, кілька там рядків коду, наприклад, в основному скрипті, в пайплайні, вони зберігають ці речі. І тим самим, кожного тижня оновлюючи інфраструктуру для фінансового звітності, в тому числі ми оновлюємо інфраструктуру автоматично для цього, для цієї тулзи, для цього додатку, який шукає відповіді на adhoc-реквести. Намагаємося використати максимально автоматизовану логіку для того, щоб визначити всі параметри, всю поведінку. Тобто, якщо в нас там все оновлено, якщо є реквест, ми знаємо, що він там за 18-й рік, значить дивитись 18-й, 17-й, якщо за 19-й, 19-й, 18-й. Намагаємося підібрати інші параметри і працювати з тим. Цікава річ для розробника, коли з'являється отакий дуалізм, тобто є щось, додаток з графічним інтерфейсом, є якась лінія, solution, який запускається автоматично планувальником. Тут важливо зрозуміти, а хто ж запустив наш додаток. Чи то відбулося автоматично, і ми не потребуємо якихось інших параметрів, або ж то було запущено користувачем, і ми обов'язково повинні перевірити, що ж там користувач нас просить. Тому ще додаткова логіка накладається. Це було досить цікаво розробити, тому що приносить своїх таку цікаву річ, коли, не знаю, це як свідомість скрипта ніби в чомусь. Тобто в нього з'явилась пам'ять, з'явилася автоматика, з'явилась логіка і свідомість, що ж відбувається. Ідемо далі. Далі в нас є модуль авторизації. Одним із перших реквайрментів, те, що попросив бізнес, було якби зробити цей solution, але з самого початку просилися просто якось список параметрів і що то буде. Але самого початку, ну, в будь-якому разі не зробіть так, щоб не зашарився код, який містить логін і паспорт, тому що він там захардкоджений в початковому рішенні, то добре, доки воно перебуває в скопі фінансового репортингу, але коли ми вже ділимося solution із фінансовим плануванням, з маркетингом, є відповідна політика доступу. Тому дуже круто і дуже правильно зробити так, щоб будь-який користувач, який починає працювати з системою, вводив би свої credentials, свою якби дані логіна і пароля. Відповідаючи на запит бізнесу, була зроблена така як реалізація цього. Перед тим, як взагалі користувач зможе працювати і мати доступ до додатку, він повинен надати валідний логін і пароль. Реалізовано як спливаюче вікно, яке неможливо закрити. Тобто воно закривається лише тоді, коли там користувач вводить адекватні речі. Ці речі перевіряються на базі, тобто чи можна працювати з ним. Якщо можна, йдемо далі. Якщо ні, з'являється відповідне повідомлення, що ну, неправильний пароль або логін. Ну, потрібно щось підкоректувати, або... бо інакше роботи не буде. Тут такий теж цікавий момент, десь зі сторони коду воно виглядає так, як справа зверху, тобто ми, це є спливаюче вікно, яке ми забороняємо закривати, десь якийсь косметичний код в CSS, JavaScript, він має там одна лінія, що мені подобається, там
якби background color, тобто воно є білим, але напівпрозорим, і воно приносить таку емоційну річ, що ось ти майже в додатку, але все ж таки маєш ще ввести credentials. І це є та річ, яку я кажу, що мало того, що продукт, який ми надаємо користувачам, він має бути там красивий, надійний, автоматизований в скриптах, він має ще й привносити якусь таку емоційну зв'язок, а цей магнетизм повинен так от приємно працювати, от класно, от все так гарно виглядає, все там. І там навіть на перших етапах, коли там були деякі ще трабли, потрібно було з'ясувати, що як запускати, я відчував, що клієнт каже, ні, ну це красиво, це класно. Там, тобто він навіть закривав очі на деякі технічні промахи, те, що ще не було реалізовано, те, що ще не відпрацьовувало так, як потрібно і надійно, то ще були перші етапи. Але він бачив, що в цю річ от вкладено ніби багато зусиль, і є такий гарний підхід зробити щось хороше, класне. Хоча ми, як розробники, можемо розуміти, що там може по суті не так багато і потрібно зробити, просто пройти ще кілька кроків, додати цієї стилістики, додати цієї динаміки, інтерактивності, і воно принесе такий чудовий ефект. Ну і власне, продовжуючи тему user experience, ефекту, оригінально. З чого це все починалося? Клієнт пише листа: «Привіт, Макс, глянь, будь ласка, ген-мерч категорію, і вона мені потрібна там за 17-16 рік поквартально». Ну, звичайно, я там окей, гляну, без питання, іду в базу, ну, чисто для себе дивлюся, чи, ну, тому що я тільки заходив на проект, ще не зовсім відчував його, щоб розуміти, що ж в мене є, чого немає. Роблю легенький запит на категорію ген-мерч і очікувано її не знаходжу. В чому прикол, в чому річ? В тому, що в листі ген-мерч категорія написана без пробілу. В той час, коли категорія ген-мерч збережена в базі даних і скрізь, по суті, в системі з пробілом. І то є дуже класна річ, і ця річ мене в тому числі підштовхнула до Shiny Application, тому що початковий якийсь там запит був, а можете нам дати якийсь конфіг файл, де юзер напише, що йому потрібно, він запустить той ваш скрипт, і все буде круто, і все буде класно. Та нічого воно не буде круто, тому що юзер, який не зовсім орієнтується, як же ж воно там написано, з великої літери, з маленької букви, там якийсь пробіл є, там нема пробілу, там нижнє підкреслення, там щось, ну не знаю, неважливо що. Якщо таких категорій, наприклад, 10, 15, 20, і віддати такий конфіг користувачу, ну, мені було дуже некомфортно тільки від самої думки, і я розумів, що то воно так працювати не буде. І, звичайно ж, в кінці кінців клієнт, користувач, він прибіжить до мене і скаже, що щось, якась фігня зі скриптом, тут якісь помилки викидаються. Тому рішення якогось фронта, звичайного select box, де можна користувачу просто клацнути по тих категоріях, які йому потрібні, це як, ну, для розробника воно виглядає прямолінійним і так і проситься. І так воно і було реалізовано. Більш того, тут такий комбінований select box, він включає ID категорії і назву категорії, а бібліотека Shiny.js дозволяє почати друкувати назву категорії, а внизу бачите якісь підказки, які там мачаться. Тобто, взагалі, шикарна річ, і це було продемонстровано на демо, це дуже сподобалося, тому що, ну, власне, тут зроблено все, щоб користувач не помилився і вибрав тільки те, що є валідним, і те, що існує от реально в системі, і те, з чим скрипт, звичайно, справиться без жодних помилок. Тобто, це є адекватний інпут, і мінімум зусиль зі сторони клієнта, і в той же час максимальна відповідь на його запит, на його реквест, який був. Ну, плюс ще ми там додали календарі, тобто, що цікава річ, там тиждень в Канаді закінчується в суботу, починається в неділю, і дуже часто таймфрейми або якісь періоди, там, які хоче подивитися менеджер, користувач, вони повинні розпочинатися от саме в ці дні. І може помилитися, якщо там якесь, ну, не ту дату введе, наприклад, якщо просто вводите дати. В той же час спливаючий календар дозволяє зробити це, ну, як зручно, класно, і може навіть користувач вже має цей досвід цих календарів, тому що зустрічав їх на інших сайтах і в інших системах. І також у нас тут можна бачити, є кілька сценаріїв, є звичайний запуск, регулар, є ретроспективний регулар. Він був дуже крутим і дуже класно зайшов, тому що
були проблеми з закриттям 2018 року, там було якби з'ясовування, що ж там відновилося в базі, не відновилося там. Очікували, що там щось не так відпрацьовує скрипт. Я говорив, ну скрипт залишився ідентичним тому, що був і до нового року, все працює, питання в даних просто. Ну і ми на те потратили там кілька тижнів, доки не знайшли все ж таки таблицю, яка не оновилася на стороні бази даних, і... але вже був втрачений час. І в той же час хотілося бачити результати за ті тижні, що вже закриті ніби ретроспективно. І от цей сценарій дозволяв закривати ретроспективно ті тижні, які там з якихось причин не вдалося оновити вчасно. До речі, проблема запису даних або їхнє невчасне оновлення, бо там, ну, вони виникають, і ну, об'єктивна реальність, дуже багато даних, і до них є питання. Що ми бачимо ще? Бачимо прогрес бар. Загалом штука, яка реалізується, вона досить сумна, тому що вона 2-3 години. Ну, загалом ad-hoc request якийсь найпростіший, він там за 30 хвилин, 40 хвилин може бути розв'язаний. Більше часу потрібно для regular, коли потрібно оновити новий тиждень, затягнути, розрахувати багато нових даних. Загалом досить сумно, але щоб поборотися з чимось сумним, потрібно додати якоїсь інтерактивності в application. І загалом у Shiny App прогрес бар, він десь малюється там справа, знизу, він там ну, досить непомітний, тому що загалом він відпрацьовує досить швидко, показує якийсь там процес завантаження даних, наприклад, тобто ну класно. Тут була ідея, знову ж таки, трохи погратися з CSS, поставити його по центру, додати логування якесь, тобто що відбувається зараз, щоб оцей надпис там, що відбувається, 67%, 80%, 30% і який процес іде, який таймфрейм у нас крутиться, щоб користувач завжди бачив, що система працює, вона не зависла, вона займається розрахунками. І це теж такий якби момент побільше інтеракції, побільше якби працю, ну, роботи з користувачем. Дуже цікава річ, не настільки важливо, скільки займає часу реальна робота скрипта, скільки це відчуває користувач. От, чекає користувач кілька секунд, і йому довго, значить все, це довго. Хоча з точки зору розробника, ну як довго, там гігабайти даних перебираються за десятки секунд. Тому це теж такий більш емоційний момент, і також варто зауважити, що користувач, який частіше за все буде запускати цю штуку, він навіть не розуміє, що відбувається на бекграунді і того всього обсягу. Гарний такий лайфхак – будувати прогрес-бар не з нуля, а вже заповнений відсотків на 10, 15, 5, залежно від проєкту. Чому? Тому що, знову ж таки, емоції. Запускається процес, відкривається прогрес-бар, користувач чекає геть аж 2-3 секунди, а прогрес-бар пустий. Ну, блін, ну, ого, ще скільки чекати. І якийсь такий дисонанс з'являється, що ну, це щось воно якесь повільно працює. З іншого боку, коли користувач запускає якусь річ, відкривається прогрес-бар, там кілька секунд, 10% ми вже намалювали, а ми маємо право намалювати, я вважаю це, тому що вже відбулись якісь вчитування параметрів, вже відбулася якась установка там середовища, вже ми перевірили креденшалси. Тобто це вже є теж робота і вже якийсь певний прогрес, який ми можемо назвати, що відбулося там ну, ініціалізація, початкові кроки. І користувач такий дивиться, бац, опа, вже 10% є, ну, круто, значить аплікейшн живий, і він такий доволі ну, бистрий. То є приємна річ. І оці всі приємні речі, вони потім якби вибудовуються в загальне враження від того рішення, від солюшена, який пропонується. Ну і звичайно ж, 40 хвилин, півтори години, дві години, як би ми там не гралися з інтеракціями, з оформленням і так далі, то все є надзвичайно довго. І ніхто не буде сидіти перед екраном і чекати того всього. Був реквест від бізнесу, будь ласка, зробіть ту всю штуку, щоб воно закінчило працювати і надіслало всім листа, хто в списку, що от оновлення даних відбулося, можете працювати з новими даними. Скажу наперед, того не вийшло через політику безпеки. Мені потрібен був налаштування SMTP-сервера, його мені не дали, тому що політика безпеки, як це так, дати можливість скрипту пушити там мейли, це щось не те, і ні, цього не буде, і якось ну, ніби рішили відкласти це.
Хоча рішення все ж таки знайшлося, і саме через чат-бот. Воно відпрацювало навіть на віртуальній машині, навіть з тими обмеженнями секюрності, що є. Звичайно, це все було погоджено з координатором, тобто жодної самодіяльності. І загалом це була відповідь на питання: зробіть так, щоб скрипт міг розповісти всім, що він вже завершив свою роботу. І це теж як один із елементів інтерфейсу, галочка, яка каже: будь ласка, повідомте мене, що все вже окей. Тобто я бачу, все запустилося, я бачу, все окей, все працює, нехай працює. Ну, закінчить, нехай пушить, що все закінчено. Момент для розробника, кнопка Go, ну, більш таке стандартне рішення. В той же час дуже приємна річ. Тому що якщо в мене є якась кнопка, яка запускає скрипт, який виконується там 2, 3, 4, 5 годин, я дуже не хочу, щоб користувач, який не дуже розбирається в скриптах і в тому, що він запускає, мав змогу класнути її двічі. Тому що, ну, то не є добре. Відповідно, Shiny.js, відповідно, код. І ми робимо так, що по кліку кнопка стає неактивною, з'являється надпис «Processing». Ну, все, що ми сказали користувачу, що привіт, нічого не зависло, все запустилося, процесинг стартував. І другий раз на кнопку «Go» нажимати, ну, натискати немає сенсу і взагалі все працює. Розробник радий, користувач розуміє, що працює, може він поклацати там, ну то вже ні на що не вплине і нічого якби не поламає. І якби фінальний функціонал, рішення, яке обійшло, MailAir, створення чат-бота. Дуже неочікуване рішення для мене, я гуглив то питання, думав, як би це його зробити, щоб все ж таки не втратити цей функціонал. Чесно кажучи, мені було дуже приємно з ним працювати, тому що частіше за все то саме розробник слідкує за тим всім, дивиться, що ж відбувається. А тут така класна річ, скрипт, виявляється, може писати тобі push notification. Причому до цього в мене не було досвіду створення чат-ботів. Це виглядало щось надзвичайно таким складним, там якісь API треба розуміти, розбиратися. І, звичайно, воно так і є для тих проєктів, які там реалізують досить складний функціонал. Але на даному проєкті нас цікавила загалом тільки нотифікація. Вона була протестована там на моїй віртуальній машині, відпрацювала, то мені сподобалось, і я почав імплементувати. Як то все відбувається? Досить просто, буквально там, за кілька кроків ми заходимо в Telegram, набираємо бот-фазу, друкуємо там new bot, і пішов процес створення нового бота, отримуємо токен, надаємо йому ім'я, там, додаємо його до певного чату, починаємо спілкуватися, заходимо на IP-шку, беремо ID-шку чата. Ну і, власне, все, що нам треба, в нас вже є. В нас є бот, в нас є ID-бота, є ID-чата, є вже якийсь чат, який створений по комунікації щодо цього проєкту. І, власне, в коді воно реалізується як package Telegram, library Telegram, і функція невеличка, яка пушить нотифікації. Все, що вона бере на вході, це текст нотифікації, бере ID-шку чата і токен бота. І, власне, R дозволяє досить гнучко налаштувати всі ці речі. Я там трохи грався з цими меседжами, щоб вони були не монотонними, щоб вони писали, який тип сценарію був запущений, що відновилося, за які дані зайшли там в базу. І, ну, більш так якоїсь інтерактивності додати. І вся ця річ дуже класно, дуже круто працює. Тобто мало того, що скрипт від початку до кінця відпрацьовує, він ще працює від початку до кінця і пушить нотифікацію, що все окей. І загалом скрипти я запускав там в понеділок вечором, ідучи з роботи, і десь там вже після тренування мені приходило в Telegram нотифікація, що привіт, дані оновлено, все успішно. Тобто, ну, жодних проблем. І то є дуже така класна штука. І були ще якісь побоювання з того всього, як прийме бізнес ці всі речі. І досить неочікувана річ, тому що Telegram загалом більш популярний в Україні, менш популярний в Канаді, але координатор сказав: ну, знаєш, Макс, він менш популярний, але я бачу, тут і там люди використовують, і мені подобається encryption, який є в Телеграмі, тому що там всі використовують Snapchat, там був скандал із, ну, втратою конфіденційності даних, там технологія Фейсбука.
І тому Telegram виглядає досить непогано. Це дуже крута річ і дуже якби крутий розв'язок тої задачі, того якби реквесту, який стояв перед нами. Ну і з нашого боку інтерактивність. Загалом, що ми маємо? Маємо юзер-френдлі, то дружня такий шайний додаток, який вирішує якісь реквести, які там йдуть досить специфічні, вони вимагають своїх брендів, своїх дата-ренджів, вони вимагають збереження результатів десь в іншу директорію або в іншу скоп в базі даних. Також там надалі була додана можливість використовувати різні бренд-таблиці, зараз це не відображено в скріншоті. Тобто все є, користувач може, який не знає взагалі ні скрипта, нічого, працювати з цим як з десктоп-додатком, запустити, вибрати потрібні речі, там, як воно відкривається в браузері, вибрати відповідні селект-бокси, радіокнопки, ввести назви категорій, запустити різні сценарії, бачити, як все виконується в реальному часі, на якому зараз етапі, ну і опціонально отримати якби сповіщення, що все ок, можеш працювати з новими даними, зайти в когніс і ну, все good або не good. Ну і на цьому, власне, все. Дякую за увагу. Я отримав свій фідбек від клієнта, він то оцінив. Намагайтеся завжди створити щось трохи більше, ніж скрипт, трохи більше, ніж гарну архітектуру, якщо це можливо, донести якийсь емоційний магнетизм, то завжди знаходить дуже гарний ритм і над тим приємно працювати. Дякую. Може, в когось є питання? Я надіюся, я не тільки з собою розмовляв, що було все чути. Все окей. Все було чутно. Не хвилюйся за це. Я хотіла в тебе спитатися, якщо можна, хлопці трохи перероблять той матеріал, який ти їм надав, і звернуться до тебе в офлайні з питаннями. Можна так зробити? Ну так, тільки контакти там їх. Контакти будуть, в принципі, в блогпості, який ми створимо. Добре? Ну, ага. На пошту будуть тобі писати, а ти там, якщо захочеш, то розшириш ще більшу інформацію контактну. Окей? Окей, ну я закину презентацію саму. Так.